Декілька днів тому назад прийшли до мене Анастасія Лопух і сестра Соломія з ініціативою поїхати до Республіки Польща, провести показові виступи нашої хореографічної студії «Реверанс» і тим самим допомогти Збройним силам України зібрати кошти. Ми провели коротеньку нараду і, слава Богу, поїздка була успішною. Вона була здійснена і все, що задумали, змогли реалізувати. Величезна подяка Анастасії Лопух і хореографічній студії «Реверанс» за їхню титанічну роботу, за їхнє турне дружньою до нас країною, Польщею. Це Краків, це Закопане. Надзвичайно приємно, що була така ініціатива від Анастасії. Також в цьому допомогла сестра Соломія. Приєдналися до них наші вокалісти Андрій Григорський та Галя Курс. Величезне спасибі всім, хто потратив свій час, свої ресурси, зусилля для того, аби поїхати, показати не тільки нашу культуру, а й підтримати наші Збройні Сили України, зібрати кошти для потреб наших бійців. І дуже приємно, що завдяки концерту, завдяки виступу вдалося зібрати і передати для потреб нашої армії 30 тисяч гривень. Ми висловлюємо щиро-щиро подяку. А все почалося із нашої журавочки, яку ми зняли на Залицькому озері. І за 3 дні вона набрала більше мільйона переглядів. І відтоді нам почали пропозиції поступати, повідомлення. Правда, такий час нелегкий, що не все ми можемо втілити саме зараз. Але в майбутньому ми надіємося, що наша журавочка облітає весь світ. Це великий ланцюжок людей, який допомагав нам саме там опинитися, тому що одні допомагали житлом, другі з харчуванням, треті з площадкою для виступів. Тому ми завдячуємо всім і полякам, і українцям. Наша мета була прославити нашу Україну за кордоном. І ми це вміємо робити в танці. І ми старалися допомогти нашим хлопцям, не жаліючи своїх ніг, щоб ми трішечки змогли натанцювати та зібрати кошти. Ми надіємося, що ця допомога, ця краплинка допоможе трішечки. Коли ми отримали повідомлення про поїздку у Польщу, були дуже позитивні емоції, але зразу почали бути переживання за дорогу, оскільки ми їхали приватним перевізником, з яким ми вже подорожували в Італію, і ми переживали за те, чи зможемо ми оплатити дорогу. І наші побоювання виявилися марними, адже нам вдалося зібрати суму для того, щоб ми розрахувалися з нашим водієм та частину все ж таки передали нашим Збройним силам України. Нам дуже сподобалася гостинна Польща, яка нас приймала. Правда, трішки було важко, тому що жара 34 градуси, і ми в костюмах, в чоботах. Це трішки давало дискомфорту, але ми згадували, що хлопцям набагато важче, і ми старалися сили зібрати в кулак і продовжувати танцювати. Візитною картою нашої благодійної мандрівки до Кракова і Закопаного став танець «Червона калина» на підтримку Збройним силам України. Польський народ зустрічав нас оплесками, теплими словами, і з їхніх очей котилися сльози радості, коли вони бачили наш танець. Найбільше мене вразили люди, які реально розуміли, для чого ми приїхали в Польщу, саме в це місце, що вони підтримували нас своїми коштами, і як би не дивно це не звучало, але зараз кошти потрібні нашим воїнам, щоб закупити їм одяг, їжу. І дуже вдячна тим людям, які нас підтримували, і були такі люди, які плакали від нинішньої ситуації в нашій країні, і це дуже зачаровувало. І з їхніх очей котилися сльози, коли вони бачили танець «Гей, Соколи». Ми віримо, що цього літа ми їхали із благодійною місією збирати кошти на Збройних силах України, а наступного літа ми будемо їхати і прославляти нашу перемогу у війні. Ця поїздка надихнула надзвичайні емоції кожної людини, яка була присутня на виступах. І коли ми приїхали, це були надзвичайні емоції, які залишились в самому серці. Було дуже спочатку важко нам, але згодом, коли ми дізналися, що ми зібрали певну суму грошей,
стало дуже приємно, що ми працювали заради чогось, і це не просто так. Було місцями страшно, коли попри нас поїжджала поліція, і це був такий великий грузовик, і ми думаємо з дівчатами, все, нас зараз туди всі посадять, і ми будемо їхати кудись. Але було насправді дуже круто. Це нові емоції, нові враження, люди, які підходили нас фотографуватися, і ми вже не знали, куди нам дітися, тому що всі так хотіли, дуже багато. Як вміє, так і допомагає ЗСУ. У нас найкраще це виходить танцювати. Наші подорожі тільки починаються, і надіємося цього, і ще наступного літа ми будемо подорожувати і показувати людям свої таланти. На протязі 3 днів ми трошки змушені були змінювати плани, адже один день ми мали їхати в Варшаву. Та до нас підійшов пан Поляк, який запропонував знову продовжити виступ у Закопанах. Це таке курортне містечко. Дівчата зразу сказали, що ми ніби в Буковель попали. І нам там дуже сподобалося. І нас запрошували навіть там залишитись на роботу на місяць-два, але тільки частину, десь четверо, шість дівчаток. Тому ми казали, що ми подумаємо і думаємо. Звичайною несподіванкою, коли ми зустріли там наших долинських людей, які підійшли і сказали, ви нас пізнаєте, ми з долини. Це було дуже приємно. Я дуже радію, що ми змогли внести, зробити якийсь внесок для того, щоб допомогти перемозі в нашій Україні і щоб нарешті закінчилась війна. Ми віримо, що на небесній блакиті України розквітне веселка миру і добра, і перемоги. Наші дорогі захисники, ми з вами! Слава Україні! Героям слава!